Шістьма рок, шість родів військ, розповідає директор Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Десантно-штурмові, сухопутні, сили спецоперацій, наші повітряні сили, відповідно, сили тероборони і військово-морський флот. За його словами, розробляли проєкт автор Антон Хрупкін з командою. Наклад ось таких блоків – це 1 мільйон. Це полігональна техніка, де у вигляді трикутників створені ось такі образи. За його словами, марки, конверти і листівки можна придбати онлайн та в відділеннях «Укрпошти». Цей блок коштує 120 гривень. З кожної марки 8 гривень йде КСЄ-фон. Кожен, хто купує цю марку, відразу стає благодійником і допомагає Збройним силам України. Я колекціонер уже зі стажем, колекціоную марки з 8 років. І всі марки, які випускалися в Україні, фактично, ну, за винятком природи, я маю. Цю марку я як колекціонер повинен мати. Через деякий час вона буде, ну, досить цінуватися. Ми будемо просто про це згадувати, як те, що українські збройні сили протистояли агресору. І тому це буде своєрідне вшанування пам'яті. Крім блоку з 6 марок та конвертів першого дня, «Укрпошта» виготовила листівки, конверти до них та футболки з принтами марок, каже генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Як обіцяв, це перша марка в серії, ще будуть інші, і прикордонники, і розвідники, і всі інші. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.